саме цікаве, що? Нестор, що? Що тут ехо якесь дивне. Та ну. Ну все, слухайте. Привіт, привіт! Ти що, глухий? Привіт, привіт! Ти що, дурак? Ти що, глухий? Що ти сказав? Ти що, дурак? Ну ти попав! Що ти сказав? Ну то чуєте, якесь дивне ехо. Да. Ну ти попав! Ну ти попав! Чуєш, Любчик, ти що? То може вип'єм? То давай вип'єм. А за півон, а за півон, а за півон, а за півон, а за півон.